Станом на 10 годину 26 жовтня у місті Дніпро опрацювали результати виборів 68 дільниць з 425. Лідером виборчих перегонів за кріслом мера є діючий міський голова Борис Філатов. У Комітеті виборців України вже оприлюднюють попередні результати мерських виборів у регіоні. У місті Нікополь, скоріш за все, другому туру бути. Протилежна ситуація у місті Кам'янське. По місту Кривий Ріг поки інформації не мають, але головна інтрига залишається у місті Дніпрі. Ті результати, які ми бачимо, вони коливаються навколо 50%. Плюс-мінус 1-2%, те, що ми говорили, це на рівні навіть статистичної похибки. Але у виборчому процесі це суттєва ситуація, і все змінюється буквально з появою інформації про кожний новий про кожну нову виборчу дільницю. 51, потім з'являється дільниця 49, потім з'являється наступна 50, потім там 48. І настільки це отакий живий зараз процес. Прогнозувати у Дніпрі щось про повторне голосування поки що абсолютно зарано. Вибори 2020 не залишилися без казусів, порушень та антирекордів. У місті Дніпро прийшли здійснити волевиявлення 227 тисяч виборців. Це приблизно треть населення міста, котра має право голосу. Нововведення також далися в знаки. Є помилки в бюлетенях для голосування за відкритими списками. Самі виборці, не розібравшись, не отримавши інформацію від членів комісії, як необхідно голосувати, мається в виду відміточки, де ставити її, що необхідно номер вибрати ще кандидата. Вони, відповідно, часто залишали свої бюлетні в кабінках для таємного голосування, не розібравшись, психнувши і залишивши дільницю, або зразу ж розписавшись про отримання на столах. Ну, відповідно, це є моменти, такі масово вони були, на жаль, по Дніпру. Грубі порушення голосування наглядачі громадянської мережі «Опора» зафіксували на одній з дільниць Китайгорода. Там декільком виборцям замість 4 бюлетенів видали 3. Але там комісія повинна з'ясувати, якщо перевищує більше, ніж 5% відповідно даних бюлетнів, то сама комісія повинна визнати, як вибори не відбулися. Також випадок у Верхівцевському психоневрологічному інтернаті. На відео зафіксували, як медик вирвала бюлетень у виборця і сама вкинула в урну для голосування. А ота дільниця в Верхівцівській Це психоневрологічний інтернат. Слава Богу, по сумі фактів, за наявності чисельних скарг, вибори були визнані недійсними на цій виборчій дільниці.